Задача кожного трейдера – знайти для себе серед сотнів індикаторів той, який реально працює. Це ніби як дружину, яка буде відповідальна, буде любити, поважати. Іноді це може бути нелегко. Можу сказати, що серед сотнів індикаторів мій 100% працюючий, який я просто обожнюю, це індикатор профіль об'єму. Саме за його допомогою я та моя команда і наші студенти ми беремо найприбутковіші трейди. Я від щирого серця шкодую, що я не дізнався про нього раніше, а почав свій вивчення ринку з якихось рівнів, ще якогось гівна. Але у вас зараз є можливість зекономити багато часу і почати використовувати його в своєму трейдингу прямо сьогодні. Отже, профіль об'єму, що це таке? Зараз перед вами графік кластера, профіль об'єму. Бачите, ось це сиреньке, це я вам показав профіль об'єму. Тобто він показує, скільки конкретно монеток було куплено чи продано по якійсь ціні. Чому це дуже важливо? Тому що він буде показувати сильні зони накопичень. Чуть пізніше, в другій половині, я покажу декілька прикладів, як ми його використовуємо. Відповідно, він будується по тій кількості монеток, яка була проторгована в середині свічок. Тобто оці кластера, якщо я зараз вам відкрию цю платформу, бачите, це є платформа ATAS. У нас на каналі є інструкція, як нею користуватися. І ми можемо з вами переключити ось оцей графік на свічки. Тобто більшість людей, вони коли дивляться за графік, вони дивляться ось такими свічками. А профіль об'єму будується по тому, що всередині свічок. Тобто кожен ось оцей кластер, він плюсується, і, відповідно, по ньому будується профіль об'єму. От навіть зараз, бачите, у нас є зона, по якій було проторговано 166 тисяч монеток, ось оця. І якщо ви от задасте питання, добре, Юр, а як вона тоді утворилася? То кожен раз, коли ціна з'являлася по цьому рівню, бачите, оце є ціна зараз 24,50. Кожен раз, коли ціна тут була, по 24,50 купляли і продавали певну кількість монеток. Бачите, наприклад, зранку там 12.30, тут 2,6 тисячі монеток. Якщо ми тут подивимося, 10 тисяч, тут 930. Тобто вони всі плюсуються, от всі-всі. І в сумі це виходить ось такий профіль об'єму. Тобто, чим більше ось оце місце, це означає, що тут було куплено і продано найбільше монеток. Кожен ось оцей перетин, тобто це є момент, коли воно доплюсовується. Важливо розуміти, що профіль об'єму включає в себе декілька моментів ключових, які потрібно знати. Перший з них це є Value Area. Value Area – це є зона, де проторговано 70% об'єму. Якщо ми подивимося на ось оцей графік, ми побачимо ось отут ось такі позначки. Value Area High, Value Area Low, і посередині між ними, ось отут всередині, це означає, що звідси до це 70% всього об'єму було проторговано. Value Area з англійської – це є зона цінності. Вона важлива для нас, тому що це якраз буде місце, де маркетос всередині набирає позицію, і це якраз те місце, де не найкраще брати трейди, краще вже шукати трейди біля меж цієї зони. Наступні позначки, які тут є, це є Value Area Low і Value Area High. Ми їх прямо зараз бачимо ось тут на графіку, бачите, Value Area Low і Value Area High. З англійської area – це є зона, і high – це є вершина. Тобто це є вершина оцієї зони. Зони накопичення об'єму. Це вершина цих 70% об'єму, і це Value Area Low, це є низина. Ми, друзі, будемо використовувати ці терміни, бо англічани це придумали, і, відповідно, ми будемо це використовувати. Давайте я вам покажу ще декілька прикладів, як ця зона Value Area Low і Value Area High виглядає. Бачите? Наприклад, знову по ефіру, оце сіреньке, в мене тут відзначено. От вам приклад того, як ціна декілька разів красиво відбивалася від зони Value Area High. І ось тут, бачите, зона Value Area Low. От тут зона, бачите? Якась ціна ходила біля цієї зони. Пам'ятайте, додивіться до кінця, бо кажу як приклади, як ми це використовуємо. І пам'ятайте, що це лише індикатор. Не треба робити, як бабця казала, заставити дурного Богу молитися, він лоба розіб'є. Ми в будь-якому випадку використовуємо це разом зі структурою ринку і з додатковими підтвердженнями. Наступний момент на профілі об'єму – це є Point of Control. POC, ще його деякі люди називають. Це є зона, де було проторговано найбільше монеток. Ми його часто просто скорочуємо POC, кажемо. От бачите, наприклад, тут в платформі нам прям показує, скільки монеток було проторговано. От бачите, ось цей POC, він ось тут. Бачите, пише VPOC 240 тисяч монеток. Це означає, що за всі періоди, коли ціна була тут, разом сумарно, допоки ми будуємо цей профіль об'єму, 240 тисяч монеток було проторговано по цій ціні. Чому ці поки дуже важливі? Бо дуже часто ви будете бачити, як вони будуть відпрацьовувати як сильні зони супротиву, підтримки, особливо якщо це є в правильних зонах. От вам, наприклад, ось оця, бачите, value,
І тут цей віпок відпрацював як прям ідеальна підтримка. Логіка тут дуже проста, бо там хтось купує чи продає багато, і відповідно ті, хто це робить, вони потім часто хочуть захищати свої позиції. Наступний момент – це є High Volume Node і Low Volume Node. Перекладаючи, це є зона великого об'єму і зона низького об'єму. Ці моменти вже краще використовувати на більших часових періодах. Що це означає? Тобто, коли ви дивитесь на більший графік, ви дивитесь на профіль об'єму якогось великого діапазону, дуже важливо також дивитися, де є великі об'єми, а де є низькі об'єми. Чому так? Тому що коли ціна, наприклад, є якась зона, от я вам показую ефірку приклад. Наприклад, у нас є верх, діапазон, в якому, бачите, набиті великі об'єми. І, наприклад, потім нижче, оце є низькі об'єми. Це і називається Low Volume Node. Чому ця Low Volume Node дуже важна? Тому що ціна дуже часто її пролітає швидко. І це якраз утворює те, що свідки святого Smart Money називають імбалансом. Тому що там дуже мало угод проходить, бо зазвичай це хтось агресивно проштовхує ціну. Також ті, хто би аналізували кластера, тут би побачили дуже сильні продажі, які і утворюють імбаланс в кластерах. Часто буває таке, що ціна тестує або швидко проходить такі імбаланси, якщо вони їх пробивають. Давайте ще раз вам покажу. High Volume Node. От вам High Volume Node. От вам High Volume Node. От вам Low Volume Node. Можете просто українською. Зона великого об'єму. От зона великого об'єму. Зона низького об'єму. Зона низького об'єму, часто ціна її можете, бачите, ось тако пролітати доволі швидко. Там, де багато об'ємів, все рівно там можуть бути відкати, прожаття і тому подібне. Друзі, ще є декілька моментів важливих по профілю об'єму, таких як де дивитися і приклади того, як це використовувати. Перед тим, як я вам це детально розкажу, хочу нагадати, що ми створили для вас спеціальні PDF-ки по тому, як цим користуватися. Пам'ятайте, що профіль об'єму – це лише інструмент, це є частина системи, а потрібна повна система з використанням правильних трендів, з використанням того, як зайти, коли по тренду, коли проти тренду, бо є різні ситуації. І тому ми для вас підготували PDF-ку, ви зараз можете навіть її бачити, де ми чітко описали ці сценарії, ми на них потратили, можна сказати, декілька років, щоб разом добити це докупи, ці всі матеріали. І зараз ви їх можете отримати безкоштовно. Що потрібно зробити? В описі під відео буде посилання. Ви беріть, залишайте заявку, заповнюйте форму, і ми надішлемо вам ці PDF-ки. Наступне питання по профілю об'єму, як його будувати. Бо є профіль об'єму, який будується по часу, тобто він може бути як і сесійний, денний і тому подібне. Приклад вам того, як виглядає, наприклад, денний профіль об'єму. Це на ES&P, це бачите на CME, от він зараз прямо в режимі реального часу набивають контракти. Тобто він ось так виглядає в режимі реального часу. Це розмежування по часу. Хтось його розбиває по сесіях, хтось по днях, хтось по там кожні 12 годин. Тобто ви можете, бачите, вибрати доволі різні періоди, можете кастомні періоди, можете вибрати період початку сесії, коли сесія починається, щоб тільки цю інформацію бачити. Скажу чесно, я не використовую профіль об'єму, який побудований по принципу часу, тому що крипта торгується 24/7 і мені набагато важливіше бачити об'єми за довший період. Тобто там скільки часу вони є, стільки вони і важливо бачити. Dogecoin, наприклад, є в цьому боковику, то я був би радий побачити весь об'єм, який був набитий в весь цей боковик з 18 по 27 за 10 днів. Тобто я вручну, це називається Composite Volume Profile, тобто я вручну будую ось такий профіль об'єму, тому що вони найчастіше слугують найсильнішими зонами підтримку і супротиву. Наступне питання, звісно, що буде, де користуватися профілями об'єму, на яких платформах. Перша платформа – це ATAS, тут можна використовувати як і оцей, що побудований по часу. Перевага ATAS в тому, що він буде прям кожен контракт відторговувати, він буде найточніший в плані профілю об'єму, бо він рахує все сам і все по кластерах, тобто всі дані, які він бачить. Другий варіант – це, звісно, користуватися на TradingView. На TradingView я користуюся двома штуками. Перша штука – це ось оцей Fixed Range Volume Profile. Інструкція по ньому буде в описі до відео. У нас вже публічна інструкція є, як його налаштувати. І другий – це ось оцей, це є Visible Range Volume Profile. Так само, бачите, от VPVR.
Тобто, якщо ви підете в індикатори, ви знайдете його тут в VPVR. Друзі, як і обіцяв, покажу вам декілька прикладів, як ми ними користуємося. А ви підтримайте лайком, підпишіться, бо ми стараємося робити для вас найкращі матеріали, щоб ви були прибуткові і розуміли ринок як свої 5 пальців. Перший приклад – це мій трейд посилання, який я брав не так давно. Я часто використовую профіль об'єму як один з найкращих місць, де шукати угоди на продовження. Тобто, як ви бачите, це була от Solana. У нас був чітко виражений тренд вгору, і Solana перейшла в боковик. І в боковику часто стоїть питання, де шукати підтвердження, де шукати угоду на продовження. Тобто для мене це завжди найкраще, коли я дивлюся, от є value RLI, і нижче value RLI – це якась та зона, де я шукаю угоду на продовження росту. Бо от навіть, наприклад, вам попередня ситуація, бачите, ціна чуть-чуть вийшла нижче value RLI, чуть-чуть, і від того красиво продовжила тренд. Тобто ось тут. Звісно, я буду чекати на підтвердження, тому що, наприклад, тут ріс ще сильно відкритий інтерес, і за рахунок цього були підняті об'єми. Я не чекав навіть виносу нижче value RLI і заходив, бо тут, бачите, не було об'ємів, то ціна спустилася, зробила набагато глибший відкат. І от вам приклад на меншому часовому періоді. Тобто відтестили value RLI і продовжили красиво ріст. Все, що нижче value RLI, при сильному тренді, це якраз та зона, де ми шукаємо угоду на продовження по тренду. Бачите? Інший приклад – це от трейд по ефіру, який я не так давно брав. Ми так само заходили на продовження. І як ви бачите, ось це якраз було місце, де я брав лонги, і потім я ще з студентами якраз розбирали доволі багато лонгових ситуацій. Замітьте, знову найкраща зона для точки входу – це якраз value RLI. Тобто, коли я впевнений в напрямку, нижче value RLI, я шукаю лонги, і коли я впевнений, що буде падіння, вище value RLI, я шукаю шорти. Також ми часто використовуємо профіль об'єму в місцях розвороту, бо бувають такі ситуації, от, наприклад, як тут я брав угоду на ріст по біточку. Перший трейд, бачите, чуть не повезло. Яка тут логіка? Якщо відбулися великі ліквідації, от вам приклад великих ліквідацій по бітку, часто великі ліквідації – це є місце, де ціна зупиняється або навіть робить розворот тренду. Але ловити прям ніж іноді дуже складно, бо структура така, що його майже нереально зловити. І відповідно, що тоді краще робити? Це чекати, поки ціна перейде ось такий боковик, зробить value, бачите, ось тут зробила value, і нижче value RLI – це якраз оця зона, де ви шукаєте лонги в протилежну сторону. І ми тут якраз цілилися, оцей point of control попереднього діапазону, ми якраз в нього цілилися, і ціна прям від нього його відтестила, і з нього, бачите, відбилося, ще зняли лої, і тоді вже продовжує ріст. Те саме тут, я пам'ятаю, ділився планом зі студентами взяти лонг, і ціна від value RLI дуже красиво пішла. Тобто value дуже важне, і треба вміти ним користуватися. Пам'ятаю, що індикатор – це лише частина, важливо це об'єднувати в цілісну систему, яка буде включати який тренд, ключові зони, точки входу і точки виходу. А для цього треба розуміти, як хтось це робить, щоб зробити для себе. Тому дивись це відео, де я показую, як я беру трейди, як я розбираю, що працює, що не працює, щоб ти так само міг заробляти, використовуючи мій досвід і оминаючи наші помилки. До зустрічі!